безпеку людини, про економічні і соціальні можливості, які є або яких нема на українському півдні. І я попрошу Тіна Шапошникова представити наш питання. На третій панелі ми традиційно говоримо про економічні питання. Ми, зокрема, з огляду на регіон, в якому ми працюємо цього разу, ми хочемо багато говорити про ветеранів та внутрішньопереміщених осіб, про те, що держава, місцева влада може для них зробити. Таким чином ми запрошуємо бути нашими спікерами пана Дениса Чистікова, співробітника Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, Дар'ю Мазур та Ростислава Сахаревича з Міністерства ветеранів, Аллу Попову з представництва президента України в Автономній Республіці Крим. Також ще низка людей підключиться онлайн. Також у нас ще мав бути представник Державного фонду сприяння молодіжному житловому будівництву. Але, наскільки я знаю, ще цієї людини не було. Тож, почнемо. З огляду на близькість Криму, на те, що, по суті, низка органів державної влади України після окупації Криму перебралися сюди, саме цей обласний центр найближчий до Криму, і дуже багато питань і подій, пов'язаних з Кримом, відбувається тут, так само сюди тяжіє і дуже багато людей, які переїжджають з Криму, чи хоча б приїжджають на якийсь час, для того, щоб поселитися тут, здобути освіту, оформити документи. І одна з найприродніших потреб людини – це житло. І саме тому я хочу звернутися до пана Дениса Чистікова, який відповідає, плідно займається питанням житла для внутрішньопереміщених осіб, з таким питанням. Люди, які потребують житла, хто вони, скільки їх, який пересічний портрет цієї людини, що вже зроблено, і що потрібно зробити, щоб забезпечити цих людей житлом і таким чином не виштовхувати їх назад на окуповані території. Доброго дня. Всім доброго дня. Я хотів би трошки зауважити, це таке трохи спірне уявлення про те, що Херсонщина після окупації стала тим місцем, куди звернулася увага центральних органів влади. Це змінилося більше після 18-го року, але от з 14-го по 18-й рок взагалі не було, фактично не приділялося увага Херсонському регіону. Навіть якщо взяти діяльність міжнародних організацій, 95% їхньої активності були на сході України. Останні пояснювали це тим, що там була гаряча фаза військової дії, тому вони приділяли саме цьому регіону увагу. На даний час ситуація змінилася і на краще, тому ми бачимо багато уваги. Разом з тим, що стосується саме переселенців, тут був акцент на Крим, але кримчани не вважали Херсонську область безпечною для себе, тому вони намагалися, якщо виїжджали, то виїжджали далі за межі Херсонської області, це Київ, потім Львів, Вінниця. На даний час, в основному, хто залишався з мешканців Криму, це були кримські татари, оскільки в них є велика спільнота в Новотроїцькому районі та місті Херсоні, тому вони залишалися саме тут, і для них було актуальне питання саме житла. Взагалі, якщо взяти питання житла, воно є досить актуальне, тому що понад 95% переселенців з Криму, вони потребують саме житла, вирішення проблем житла, то якщо взяти опитування, яке проводили з громадськими організаціями, 80% переселенців, а їх у нас 16 тисяч, понад 16 тисяч в Херсонській області, планують залишитись навіть після завершення військових дій, залишитись в Херсонській області. Тобто це фактично понад 14 тисяч мешканців, які потребують вирішення житлових проблем. На даний час житлові питання вирішуються, можна сказати, наступні кроки, які можна вирішити житлові питання. Перше, яке було з 14 років, це місця компактного проживання, це гуртожитки, які переобладнувались для мешканців окупованих територій. Але однак після завершення адмінреформи на початку 21-го року... Але після 21-го року, після завершення адмінреформи, ці гуртожитки були переведені на баланс громад. Але однак, якщо взяти аналіз громад Херсонської області, лише одна громада з 49 є прибутковою, всі інші вони є дотаційними. Тому в зв'язку з цим перші, якщо скорочували видатки на що громади, це саме видатки на переселенців.
оскільки, незважаючи на те, що після того, як прийняли, що переселення ВПО є мешканцями громади, це не вплинуло на ставлення саме місцевих органів влади. Вони також їх продовжують вважати не членами своєї громади. От навіть коли ми спілкуємося з керівництвом громад, де виникали проблеми з ВПО, вони кажуть, що це проблема держави, оскільки ВПО є, не є членом їхньої громади. Тобто тут треба міняти ставлення самих керівництва громад щодо їхніх завдань, які вони виникли після початку 21-го року, після завершення адміністративної реформи і утворення об'єднаних територіальних громад. Потім наступне – це вирішення житлових питань було за рахунок державних програм, які діяли на той час. Це підтримка індивідуального житла, будівництва на селі, а також доступне житло. Але якщо взяти аналіз переселенців, які були у нас на території Херсонської області, в 2014 році до нас заїхали більше з Донецької області, які мали економічну спроможність розвивати бізнес і вкладати кошти в Херсонський регіон. Однак через те, що в Херсонській області не було створено відповідних ініціатив для розвитку підприємницької діяльності, про що говорить, якщо взяти Херсонську область, в рейтингах вона є другою ззаду по економічним показникам в Україні. Тому ці переселенці, які мали кошти і розвивати Херсонську область, вони переїхали в інші регіони до кінця 2014 року. На даний час у нас залишилось понад 90% – це категорійні категорії населення – це пенсійний, передпенсійний вік, багатодітні родини, матері-одиначки. Тому, виходячи з цього, вони не мають коштів вкладати саме придбання іпотечного житла або реалізацію саме за цими програмами. Це стосується також кредиту KfW німецького уряду, який започаткований в цьому році і реалізується спільно міністерствами та держмолоджитла. Але для Херсонської області саме через ці підстави це є проблема. Інша підстава, яка є проблемна для Херсонської області, навіть ті громадяни, які можуть оплатити ці іпотеки, це те, що значна частина з них працює за кордоном, і вони офіційно не можуть підтвердити свої прибутки. Тобто людина має кошти, але там треба офіційно підтверджувати свої прибутки, вона це зробити не може, тому приймати участь в цих програмах вона також не може. Що стосується KfW, також є така проблема, одразу так хотів би наголосити, в тому, що збирати ці списки почали ще наприкінці 2019 року, але частина сімей, там є діти, які вже стали повнолітніми. Але другий раз подавати ці діти, подавати свої документи не мають права. Тому це викликає певне соціальне напруження саме в цих родинах переселенців. Вони б хотіли, щоб це врахували в подальшому, щоб їхні діти, які стали повнолітніми, могли також приймати окремо в цих програмах. Що ще стосується, це також можливість потреба нових громад в робочій силі, тому що у нас великий відтік робочої сили в Херсонській області. Але одна проблема є в тому, що кваліфікація переселенців з Криму не відповідає потребам сільськогосподарського регіону, а в свою чергу, в зв'язку з тим, що це категорійне населення, воно не виявляє великого інтересу проведення перекваліфікації, яка, до речі, існує у нас в обласних центрах зайнятості, але з цим потрібно працювати, як державним органам. В першу чергу, це на даний час, якщо взяти нас лише 3 чоловіки, ми просто не охоплюємо сектором, тому це більш місцевим громадам, але, знову ж таки, місцеві громади не вважають ВПО частиною своєї громади. В цьому напрямку також потрібно проводити відповідну роботу. І крім того, лише 10% переселенців з Криму мають, проводились опитування, 10% переселенців Криму мають прибуток, це на кінець 20 року, який становить понад 15 тисяч. Це мінімальна сума, коли можна приймати участь у різних іпотечних програмах. Тобто 90% переселенців Херсонської області не мають такої можливості фактично підтвердити свої, ну, щоб економічно обґрунтовано приймати участь в цих програмах. Добре, дякую. Під час спілкування з високопоставленим представником одного з міністерств Києві, почув приблизно таку тезу, що коли ми говоримо про житло, саме для вимушених переселенців, по суті, є тільки дві моделі. Або пільгові кредити, або це службове житло для тих, хто їде працювати в громади. Чи відповідає ця теза дійсності, і чи можливі ще якісь варіанти? Тому що ми розуміємо, що воно не всі може підійти в силу чи низьких доходів, чи специфіки професії. До речі, забув, на рахунок є ще державна програма 70/30, де 70% виділяє держава, 30% місцева територіальна громада. У Херсонській області в минулому році лише одна територіальна громада купила одну квартиру, в цьому році місто Херсон купляє 17 квартир. І Скадовськ – дві квартири. Однак існує інша проблема, що 70 і 30 виходять з розрахунків, які встановлені в розрахунках держав, Кабміном, але в реальності це вартість квадратного метра, якщо
роботи для Херсону це виходить 50 на 50. Тобто це навантаження на місцевий бюджет, і місцева громада вважає, що їх обманюють таким чином, що їм приходиться більше вкладати коштів, ніж заявленого згідно програми. Але вони не розуміють, що це згідно тих нормативів, які встановлені. І інше, знову ж таки, через те, що перше, вони не вважають ВПО членом своєї громади, а друге, що через ковідні витрати і навантаження зараз ресурси громад направлені на інші напрямки, вони також не приймають участь. Оскільки ми раз в квартал проводимо розмови з територіальними громадами, що є в них така можливість, але на даний час, от я озвучив, які результати ми маємо щодо їхньої участі в цих можливостях. Але це вірно, що на рахунок, як воно не службово, воно соціальне житло і іпотечні кредити для громадян – це два шляхи, які можливі вирішення зазначених проблем. Дякую. Як справедливо зазначив наш шановний доповідач пан Денис, до Херсонщини і до Півдня загалом не було достатньої уваги з боку Києва чи іноземних організацій, з огляду на те, що тут не велися активні бойові дії, на щастя. Водночас ми розуміємо, що в Херсонщині, як і взагалі на Півдні, як і взагалі в Україні, дуже багато людей, які не лише переїхали з Криму, а й брали участь в бойових діях і є ветеранами. Тобто ці люди пережили, як мінімум, два серйозних потрясіння. Спочатку анексію Криму, а потім, не зрадивши присязі там, і повернувшись на материкову Україну, вони ще й захищали нашу територіальну цілісність на Сході. І у зв'язку з цим у мене питання до представників Міністерства ветеранів. З якими проблемами і викликами стикається, не хотілося б вживати такого слова, але, скажімо, загалом, ветерани загалом. Що є їхнім найбільшим завданням і пріоритетом? Житло, перекваліфікація після завершення військової служби, можливо, лікування, можливо, ще якісь соціальні послуги. Як ви це бачите тут на Півдні? Доброго дня усім. Так, проблема стосовно ветеранів в Україні дійсно існує. У нас, наприклад, в Херсонській області досі не створений центр по наданню психологічної допомоги учасникам бойових дій. Не тільки ВПО, але й нашим українським з підлеглих територій. Найбільшою проблемою, як ви сказали, для переселенців з Криму, не тільки з Криму. Давайте почнемо з того, що у нас є переселенці з Донбасу і з Луганську, приміщення яких, житло яких знаходиться на непідконтрольних територіях. Ці люди безпосередньо захищали суверенітет, незалежність нашої держави. І з боку Міністерства у справах ветеранів розроблені постанови, які сприяють вирішенню цих проблем. І по 280-й постанові АТО ВПО отримують житло за рахунок держави. По Херсонській області на початок цього року стояло 29 осіб безпосередньо АТО ВПО. Три особи отримали житло, надійшли їм кошти на придбання житла. Вони можуть це житло придбати по всій території України на підконтрольній території. Безпосередньо. Це не зазначає, що тільки в місті Херсоні. Ще кілька осіб отримують до кінця року, бо буквально вчора ми розмовляли з радником нашого міністра, і вона нас запевнила, що виділено ще більше 200 мільйонів на придбання житла для цих категорій. До кінця цього року Міністерство у справах ветеранів планує повністю закрити таку категорію, як Революція Гідності, саме по житлу. І до кінця 2022 року планується повністю закрити переселенців і саме АТО ВПО. І частково 719 постанову, що стосується безпосередньо інвалідів першої бойової групи, учасників бойових дій. Наразі в Херсоні діють декілька програм по соціальному захисту наших ветеранів, їх сімей. Я можу сказати безпосередньо, як категорія, яка відноситься до
соціального цього захисту, також мій колега В'ячеслав, він учасник бойових дій, я є дружина загиблого учасника бойових дій, що в Херсонській області є програми, які передбачають соціальний захист наших категорій. Це і санаторно-курортне забезпечення. Цього року діє програма 1040, по якій члени сімей загиблих, учасники бойових дій, учасники Революції Гідності мають змогу отримати перекваліфікацію на основі першої освіти, отримати другу освіту за рахунок держави. До цього року, на жаль, сім'ї загиблих не входили в цю програму. І також отримати санаторно-курортне лікування ветерани можуть разом з дружинами і дітьми. Сімейне санаторно-курортне лікування. Це дуже такий великий крок до саме навіть психологічної їхньої реабілітації. Давайте після вас. Я хотів би зауважити спільноту, що ну, як ми вже взагалі такі ближче мікрофон, будь ласка. Як ми вже взагалі проблем таких, да, не тільки там забезпечення житлом, не тільки ВПО, а то ось дивіться, на сьогоднішній день, ну це ми вчора обговорювали, була радник міністра нашого, от, і навіть вирішили звернутися до президента нашого якості з того приводу, що тільки в Херсонській області одна область, в якій немає ветеран-хабу. І це все залежить від місцевої влади, від адміністрації обласної, від міської адміністрації. Ну, як би так сказати, що вони, ну, кажуть в розмовах, є приміщення, але фінансування немає. Голови, але воно, це питання ветеран-хабу стоїть на місці. Тобто ветеранам ніде спілкуватися, ніде передавати один одному якийсь опит життєвий, психологічний, там, сімейний. Ну, немає ніде такого, такої можливості. От. І навіть з цього приводу я ще раз підкреслюю, що якось вирішили це питання поставити, ну, не поставити перед президентом, а зауважити йому. І на мою думку, як би це не було гірко, це чисто моя думка, що це велика дуже складова політична. Тому що ну, в нашому регіоні, в Херсонській області, ну, на виборах перемогли більшість партій, які ну, більше схильні до Росії, будемо так казати. Це моя. От це така проблема. З мого суб'єктивного досвіду, коли я приїжджаю в військові частини або спілкуюсь з переселенцями або затошниками, ну, питання житла і дійсно допомоги, вами озвучені, там три особи щось отримало, там одна родина, ну, мені здається, що це дуже страшно. І ну, я як українка і як народний депутат, ну, я не можу взагалі спокійно на це реагувати. Питання бюджету, звичайно, це завжди. Я знаю, що це там центральне питання, але я, наприклад, знаю, що бюджет на будівництво військового житла, він або заморожений, або не проголосований. Це отак от відбувається. По громадам, те, що я почула, да, що є державна програма, все одно я знаю, що багато людей не знають, куди звертатись і взагалі що робити. Я б хотіла спитати таке дуже практичне питання. От дійсно є людина, або там, переселенець, або військовий. Куди звертатись зараз на Херсонщині? Бо я тут почула, що лише три людини, які працюють, так? Далі там немає центру психологічного допомоги, немає ветеран-хабу. А до кого тут можна звертатися? По допомогу чи навіть роз'яснення? Ну, наша робота почалася саме в 2017 році з того, що ми перші, хто займається цим, це центри
соціального управління при районних держадміністраціях, засоби на ліквідовані передані ОТГ, там є інформація про наша контактна інформація, в тому числі і вони самі також на них покладені певні повноваження щодо соціальних питань. По-друге, це місця компактного проживання переселенців, там також ми проводимо регулярну роботу і розміщені інформаційні матеріали. Також, але через те, що в 2014-2015 році, ну, 14-17 фактично нічого не робилось, вони розчаровані, вони вже не вірять. Тому навіть якщо приходиш з ними розмовляти, вони добре, так? І навіть в мене було, щоб підняти проблеми, у нас є МКП, де зовсім захвилили умови. Я думаю, що підняти проблему перед Києвом не лише, тому що місцева влада не хоче її піднімати, тому що все рівно спустять потім їм вирішувати. То коли були візити міністрів, то я завжди возив їх до МКП, щоб вони побачили, щоб спілкувалися. Але ВПО чим закінчиться? Тим, що вони кажуть, можна з вами селфі, в нас все добре, дякую вам, дякую, що заїхали, все, на цьому я проблеми. Та навіщо до нас такий гісприк? Вони не хочуть, вони думають, якщо міністр, зачем його навантажувати проблеми? Я, хоча навпаки, він щоб почув ці проблеми. Також в цьому є питання, що вони замикаються в собі, це вже такі анклави, які в собі. Тому треба і якісь психологічні програми саме в цих місцях групах напроживання для ВПО, щоб їм роз'яснювати наявність постійно роботи з ними. От у МКП в місті Херсоні за останні півтора роки було два самогубства. Тобто в місцях компактного проживання ВПО було два самогубства. Люди викидувались з вікон четвертого поверху саме через умови, які склались в них проживання. Ну так, я хотів доповнити по ветеранам, що в цьому напрямку робота ведеться. Звісно, що безумовно тільки там три особи, три родини там забезпечені, але процес, як кажуть, пішов. От, тому що до ось недавнього часу взагалі ніхто не звертав уваги на цю категорію осіб, ну, ВПО, учасників бойових дій. От, і в цьому році держава виділила на Міністерство справ ветеранів 5 мільярдів гривень. От, ну, це велика сума, і я думаю, що все-таки ці гроші підуть на потреби ветеранів. Я просто хотіла ще доповнити, це три особи безпосередньо АТО ВПО. Ми ж давайте не будемо забувати, що у нас є категорії сім'ї загиблих, є категорії по 719 постанові, в яку входять сім'ї загиблих і інваліди першої-другої групи АТО ВПО також. І які там всі по наданню вже плани? Ну, в цьому році, знаю, що по сім'ям загиблих отримали дві особи, там із 14. Справа в тому, що 20-й і кінець пів 19-го року взагалі ніхто не отримував кошти, тому що проходила перетрубація, скажімо так, в коштах міністерство брало на себе ці програми. І поки вони їх взяли, поки їм надали ці кошти. Тому півтора року нас просто випали за незмогою надавати ці кошти людям, на жаль. Що стосується ветеранів безпосередньо, ветеранів АТО, ВПО, членів сім'ї ОДА, створений центр допомоги учасників бойових дій з 15-го року в місті Херсоні. Він діє досі. Багато учасників АТО, ООС про нього знають. Навіть діючі військовослужбовці звертаються до цього центру. Ми, як представники міністерства, з минулого року розташовані також разом в кабінеті з цим центром і ведемо спільну роботу. Тому, знаєте, як серед ветеранів діє сарафанне радіо, як кажуть, що один передає іншому інформацію, і вони між собою вже приходять безпосередньо до нас, то ми їм надаємо інформацію в повному обсязі, що їм робити, куди їм треба змога. В центрі допомоги учасників бойових дій є юрист, є вторинна правова допомога. І створена мережа представництв державних органів, як міністерство, як представництво президента, як прокуратура Криму, поліція Криму, Офіс уповноваженого з питань Криму також, Мінжеліз, і у нас є плотна взаємодія, тобто ми знаємо між собою контакти, навіть коли звертаються до нас, але це не наше питання, ми переорієнтовуємо і підтримуємо, не просто направляємо людину, але попередньо продзвонюємо, щоб була допомога, якась взаємодія.
Також є громадські організації, але їх, на жаль, не так, як на Сході, лише дві. Це 10 квітня, ОСП-3, ОСПЛ і Кримсос. Але однак зараз іноземні донори переключили свою увагу від ВПО саме на мешканців окупованих територій. Тобто програми, які саме для ВПО, ці громадські організації на даний час не реалізовують. Але якщо щодо правової допомоги, вони все рівно ВПО можуть звертатися і отримати консультацію. Навіть безкоштовні адвокати також надаються цим громадським організаціям. Так, ви знаєте, вже 8 років іде війна, але багато дуже ветеранів не знають, куди звертатись. Це можна на диво. Тому що наше міністерство, ну ще у вигляді державної служби, воно виникло ще у 2015 році. От. І я думаю, що все-таки багато інформації, ну, щодо того, куди звертатись після звільнення з після служби, це треба, щоб казали по частях. Тобто Міністерство оборони хоча б надавало інформацію таку тим, хто буде звільнятися. Що от коли ви звільнитесь, звертайтесь до Міністерства справ ветеранів, яке буде там перейматися вами вашими проблемами. От. Ну і тоді вони більше, хлопці будуть більше знати, куди звертатися. От. А так вони прийшли сюди на гражданку, ну і не знають куди. То багато дуже, які в селах живуть, у віддалених, нема ні інтернету, нема там поганий телефонний зв'язок. І безумовно йому нікуди звертатися. Якби йому ще в армії сказали, що так і так, от звертатися треба у Міністерство справ ветеранів, є сайт. В общем, вони більше знають. Дякую. Власне, під час виступів пролунала теза, яка, ясна річ, виникла не на порожньому місці і з якою неодноразово, думаю, стикався не один і навіть не 10 переселенців. Це те, про що їх не визнають своїми у їхніх нових громадах, чи то на юридичному, чи, можливо, навіть на людському рівні. І в зв'язку з цим я хотів би звернутися до пана Віктора Демешка, який присутній з нами онлайн, який працює в координаційному штабі по роботі з внутрішньо переміщеними особами Одеської міської ради. Пане Вікторе, ми вас вітаємо. І хочу поставити вам таке запитання. Чи з вашої точки зору в Одесі, найбільшому місті півдня, яке, вочевидь, сконцентрувало дуже багато переселенців, чи почувають внутрішньо переміщені особи в Одесі своїми? Чи прийняла їм Одеса? Що для цього зроблено і що ви ще плануєте робити? Пане Вікторе, вимкніть мікрофон, будь ласка. Увімкніть мікрофон, будь ласка, бо вас трохи не чути. Увімкніть мікрофон, будь ласка. Добрий день, я Демешко Віктор Миколаївич, голова громадської спілки ВПО Одеської області. Що я хочу сказати? В нашому роботі ми в 2019 році провели опрос, кого там є. Это опрос, оценка от потреб внутренне перемещенных осіб жителей, виды, можливості решения. Провели и о нем забыли все. Мы обращались к нашим партнерам в ГПОН, надо продвигать дальше. Благодаря этой оценке мы могли определиться, какое жилье необходимо нам переселиться. Ну, нам предлагают тренинги, чтобы мы не выгорали, потом чтобы рыбка какая-то не смог попробовать, но конкретно работа нет. Что я могу сказать по работе, по нашему жилью? Вот, в Одессе, конечно, очень большая проблема. Единственное, что благодаря фонду, государственному фонду Держволоджитла, у нас решаются многие проблемы, но здесь необходима корректировка или даже какие-то изменения. Я лично считаю, что необходимо организовывать или договариваться с международными организациями о финансовом ленд-лизе. Как во время войны помогали американцы Советскому Союзу, так и здесь необходимо по вопросам жилья проводить финансирование дополнительное.
Потому что на деньги германского правительства была программа ипотеки 25,5 миллионов евро. Она работает, но она не даст комплексного решения. Он получил 600 квартир, в очереди стоит свыше 20 тысяч, и неизвестно, когда эти люди получат. Поэтому наша основная задача, ну, как бы помочь добиться, чтобы было финансирование не только немецких программ, немецкой программы, но и подключались другие правительства Европы к этому вопросу. А те же самые 25 миллионов евро вот, можно было сброситься и решить другую проблему. Но здесь основная еще беда вот этих наших программ, это ипотека, это для тех, у кого есть деньги. Необходима программа лизинга, жилье лизинг, это аренда с правом выкупа для переселенцев. На тех же самых условиях, которые проводит конкурс и лотерею фонда Житла, это бы решило бы многие проблемы. Потому что по социальному временному жилью, которое переселенцы сейчас получают в Одессе, это впервые за... В общем, там единичные квартиры там получили. Но сейчас вот на 2021 год это выделено по субвенции 70 на 30, 6 квартир. Но это не решение проблемы. Тем более, когда нам ОВГБ ООН, полевые советники, говорят, что может, вам уже надоело быть переселенцем, ну давайте откажемся от этого статуса. И автоматически все, кто получил по этой программе жилье, по социальному, его лишатся. Вот. Поэтому я сторонник все-таки увеличить финансирование фонда Держпола Житла, чтобы работали массы программ, чтобы не получалось так, что переселенец ходит за программой, а программа должна ходить. И он приходил в фонд Держпола Житла и говорил, вот я могу участвовать в такой-то программе, что вы мне предложите? И тут же все этот вопрос решается. Здесь же приходится ждать годами, неизвестно, когда это закончится. Я бы хотел бы передать слово Елене Григорцовой. Она занимается вопросами социального и временного жилья в городе Одессе. Она сопредседатель координационного штаба по работе с ВПО. Поэтому, пожалуйста, Елене, слово. Так, звичайно. Якщо вона присутня, вона особливо. Так, я присутня. Так, звичайно. Слухаємо, присутня, да, доброго дня всім. Я хочу сказати, що я погоджуюсь з керівником Херсонської обласної адміністрації, коли кажуть, що програма співфінансування 70 на 30, вона потребує якоїсь доробки, тому що дійсно це навантаження на місцевий бюджет і дійсно це не 70 і 30, як то кажуть. Треба змінювати норми, які встановлені міністерством регіонального розвитку, це вартість квадратного метру. Тому що ось да, Одеса придбала 6 квартир, так, вона в стадії придбання. І навантаження дійсно буде не 70% державного бюджету. Так, правильно все зазначив Віктор, то що це буде 6 квартир, розумієте, це дуже замала цифра. Так, це можна сказати досягненням. Одеська міська рада 3 роки вже подавала проєктну заявку. Ось наразі в цьому році нам затвердили її. Звісно, ми не зупиняємося, але я погоджуся з тезисами, що глобально проблема все ж таки не вирішується. Так, ми працюємо в цьому питанні, співпрацюємо з департаментами Одеської міської ради, налагоджено діалог. Зараз працюємо з питанням створення соціального фонду житла. І хотіла б ще зазначити, що є така організація, як Український фонд соціальних інвестицій, який співпрацює з німецьким банком KfW. Так ось, Український фонд соціальних інвестицій працює тільки в 4 східних областях. Скільки ми не писали, скільки ми не стукали і казали, що переселенці всюди однакові. Будь то Західна Україна,
південь України або ще які області. Поки ні, поки Український фонд соціальних інвестицій працює на сході. Так, там теж глобальні проблеми не вирішуються, але є які кроки, які все одно незахищена верства населення може відчути якусь підтримку у вигляді вирішення житлового питання. Пані Олено, дякую. А я все-таки щодо того питання, яке я поставив, в тому відношенні, що чи відчувають переселенці себе включеними до своїх нових громад, чи приймають вони їх, от, зокрема, як це у вас в Одесі? Певні проблеми, але то вони повинні рішатися в юридичному аспекті. Яка допомога, наприклад, переселенцям є в Одесі не стосовно житла? В нас є оздоровчі програми для діточок, внутрішньо переміщених осіб. В нас матеріальна допомога надається незалежно від того, маєш ти статус ВПО чи не маєш статус ВПО. При цьому це з 2014 року. Це не треба було вносити якісь зміни за допомогою міжнародних донорів. Залишилося без нічого. Дякую. Спасибі вам за ваш коментар. Власне, ви, як і попередній доповідач, згадували про Держволоджитло, і тому ми зараз хотіли послухати саме його представника, Івана Паруха, першого заступника Держволоджитла. Чи ви на зв'язку? Дякую. Мене чути? Так, здравствуйте. Вас дуже добре чути. Ну, власне, перше питання. Молодь – це в Україні до якого віку? Чи що? У вас в назві організації є слово «молодь». От молодь в Україні – це до якого віку? От люди до якого віку можуть до вас звертатися? Насправді, молодь в Україні до 35 років включно. Але по програмам, які ми реалізовуємо для внутрішньо переміщених осіб, не існує норми та обмеження щодо віку позичальника. Тобто, насправді, можливо, назва нашої установи дещо вводить в оману, що ми працюємо лише із молоддю. Так, у нас є молодіжні і програми, які функціонують, в яких є це обмеження, але знову ж таки повторюю, що для внутрішньо переміщених осіб такого обмеження немає. Так, ми підійшли до питання забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб і системи, я навіть і боюся цього слова. Ми, починаючи з подій, які стали причиною і ситуації, яка трапилась з цими людьми, ми оперативно внесли зміни у всі наші програми та порядки, які затверджені рішеннями уряду, і дали можливість внутрішньо переміщеним особам скористатися умовами наших діючих програм. Потім, починаючи, можна я так зроблю короткий екскурс, щоб для якоїсь загальної інформації, що в цьому напрямку зроблено і що ми плануємо зробити. Потім, починаючи з 2019 року, нами спільно, на той час спільно з Мінрегіоном, було впроваджено проєкт кредитування внутрішньо переміщених осіб за рахунок бюджетних коштів. Справді цей проєкт був класним, він показав, що можна в наших реаліях зробити прозорий, правильний, ефективний механізм забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб, і саме головне, він має попит, і саме головне, він отримав, як ми бачимо, і як ми бачимо із звітів наших міжнародних партнерів, отримав довіру самих внутрішньо переміщених осіб. І цей проект
потім, знову ж таки, допомога громадських організацій і, знову ж таки, довготривалі перемовини і аудит наших німецьких партнерів і активна позиція Мінреінтеграції. І призвала до того, що в цьому році ми маємо, можна сказати, майже аналогічний проєкт кредитування внутрішніх переміщених осіб, але вже не за рахунок бюджетних коштів, а за рахунок коштів німецького уряду, які спрямовуються через банк KfW. Ми вже в активній стадії впровадження проєкту, підписані всі можливі і неможливі угоди, пройшли уряд, пройшли Верховну Раду. І зараз вже відбулося два, навіть три рандомних вибори потенційних позичальників. Це, знову ж таки, перше ми робимо на території нашої країни такий механізм, коли, зважаючи на значний попит на таку послугу, щоб знівелювати любі можливі і неможливі потенційні ризики щодо вибору кандидата, проводиться за аналізом та наглядом наших і міжнародних партнерів та громадськості рандомний вибір внутрішньо переміщених осіб, сімей, які бажають отримати такі кредити. Ми протягом вересня-жовтня вже освоїли перший транш, це 5 мільйонів євро. І загальна вартість проєкту 25,5 мільйонів євро. Зараз ми провели третій рандом, і ми зараз працюємо із потенційними позичальниками, які вже працюють по другому траншу на 5 мільйонів євро. Щодо цифри, я не буду сильно відволікати вашу увагу, але починаючи з 2017 року, коли реально ми почали через різні механізми, це не тільки її кредитування, це і разова державна підтримка, коли ми почали забезпечувати житлом внутрішньо переміщених осіб, 1249 сімей внутрішньо переміщених осіб отримали житло у нас в Україні, що у порівнянні, напевно, із загальною кількістю внутрішньо переміщених осіб, це, звичайно, і невелика цифра, але у порівнянні з тими цифрами, які озвучуються, знову ж таки, навіть і на ваших формах, да, там, де одиниці отримують житло, ми рахуємо, що це досить такі є непогані результати. Але вони могли бути і кращими. Тут, можливо, я вже буду говорити не як чиновник, а як людина, яка справді переживає за свою справу, то справді мені в деякій мірі навіть дещо стидно, що питання внутрішньо переміщених осіб, житла для внутрішньо переміщених осіб, більш активно вирішує уряд Німеччини, але, на жаль, справді не наш. Тому я звертаюся на форумі, є присутні народні і депутати. Справді, у нас була велика надія, що цим проєктом ми все ж таки зможемо фінансувати не тільки за рахунок місцевих бюджетів, я вже не кажу, що яку ми роботу і провели її з місцевими бюджетами. У нас також вже є ряд місцевих програм, які фінансують програми для внутрішньо переміщених осіб. Мені вам розказували, як це важко донести до місцевих органів можливість вирішення цього питання. Але, знову ж таки,
другий рік. Коштів на програму, я зараз скажу про програму кредитування для внутрішніх переміщених осіб, поки немає. Хоча, якщо я не помиляюсь, близько 20 чи навіть 30 фракцій, які є у Верховній Раді, всі давали її пропозиції, що давайте цю програму будемо кредитувати. На жаль, поки в проєкті воно було б навіть по-партнерськи правильно, да, тобто, що уряд України, уряд Німеччини співфінансує цю програму. І вже з нашого спілкування з іншими міжнародними партнерами, вони також готові приєднатися до фінансування цієї програми, але знову ж таки багато з них дивиться на наш уряд, скільки ж буде виділено із державного бюджету Англії. Тому я прошу народних і депутатів звернути на це увагу і, можливо, ми спільними зусиллями все ж таки зробимо більш великі ці рандомні вибори, тому що зараз у нас зареєстровано більше 20 тисяч сімей, а реально і рандомно ми проводимо на 300 сімей. Звичайно, це не зовсім правильно. Було б по-державницьки правильно через цей механізм забезпечити житлом, ну, дати можливість кожному внутрішньо переміщеній сім'ї, яка соціально та економічно активна, дати можливість не безкоштовно отримати житло, а отримати доступний кредит. Це, я думаю, було б правильно. Дякую за увагу, можливо, дещо емоційно, перепрошую. Дякую, пане Іване. Будемо сподіватися, що представники влади вас почують в контексті бюджетного процесу і бажаємо всіляких успіхів в організації, яку ви представляєте. Продовжуючи нашу дискусію, хотів би звернутися до спікера, яка ще не мала слова, пані Алли Попової, представництва президента України в Автономній Республіці Крим, з таким питанням. Ми розуміємо, що представництво президента – це орган, аналог обласних державних адміністрацій в Кримській автономії, щоправда, з іншим статусом, з огляду на специфічний статус Криму в Конституції. Зараз цей орган функціонує, по суті, в екзилі. Але питання ось, в чому, так би мовити, гуманітарний вимір діяльності вашої організації? Коли ви працюєте з людьми, які до вас звертаються, кримчанами, перш за все, з чим вони до вас звертаються і чим ви їм безпосередньо можете допомогти? Почну з того, що представниця президента України в Автономній Республіці Крим. Представниця президента України в Автономній Республіці Крим відновила свою діяльність в умовах тимчасової окупації Кримського півострова з травня 2014 року у місті Херсоні. Згодом з метою оперативної взаємодії з центральними органами виконавчої влади та іншими органами державної, створеними при президенті України, було визнано за доцільне розміщення представництва в місті Києві, а окремих його працівників Херсоні. Тому на сьогоднішній день представництво працює в двох офісах, є як в Херсоні, так і в Києві. Забезпечення захисту та підтримка осіб, які проживають на тимчасово окупованій території або переселилися з такої території та проживають в інших регіонах України, і також сприяння додержанню прав і свобод громадян. Тому якби на постійній основі в представництві здійснюється підтримка і робота зі звернення громадян. Громадяни мають право звертатися до представництва якби в будь-який спосіб. У нас запроваджена як гарячу лінію представництва для заявників, є скайп на сьогодні ще працює, є електронна пошта, письмові звернення, особисто люди звертаються. Єдине, що в умовах карантину, встановленого на всій території України, на сьогоднішній день особистий прийом здійснюється в режимі онлайн. От, ну, ми приймаємо в будь-який спосіб, як людині зручно, тобто коли вона хоче звертатися, то ми домовляємося, щоб людина змогла до нас звернутися.
Питання вирішуються у взаємодії з центральними органами виконавчої влади, місцевими органами. Більше всього звертаються, звичайно, на гарячу лінію. І під час усної комунікації людям зі співробітниками інших органів ведеться допомога. Питання різні. Люди звертаються, як починає від перетину державного кордону, як порядку перетину, які документи є громадяни України, є іноземці, особи без громадянства, оформлення документів, в тому числі отримання житлові питання, отримання земельних ділянок під забудову, просто житлові питання. Також одне з останніх питань було внутрішньо переміщеної особи із числа осіб, які захищали територіальну цілісність щодо отримання компенсації за житло та користування. Там людина просила в нас сприяння, бо вона чекала гроші. Було вже виділено гроші. Ну, зараз питання ще тримали на контролі, тому що до місцевої громади гроші мають не дійти лише на жовтих першу групу. Тому ми зараз чекаємо, як тримаємо це все. Людина дуже почула, як я виділила гроші. Тому людина переживає, я питання тримає. Іноді люди бувають, звертаються до нас, трошки не дорозуміють, з ними розмовляють. В центральних органах вони не завжди розуміють, як їм відповідають. Тоді вони починають якби скаржитися. Ми спочатку дізнаємо питання, потім якби просимо тоді пояснити так, щоб ми вже розуміли, і людям могли донести. Тому що якби з цим питанням також людина зрозуміла, їй так показалося, що вже гроші є, вона каже, мені їх не дають. Ну, потім якби з'ясувалося, що все добре, поки чекають, що ще немає. Якби звертається дуже багато людей. На сьогоднішній день з 2014 року до нас звернулося майже 19 тисяч. Однак одна третина звернень була минулого року. Це пов'язано з карантинними обмеженнями і закриття КПВВ, коли сталося. З березня до червня потім. У серпні закривалося КПВВ. То питань дуже багато. Людям необхідно було отримувати паспорти, і деякі могли забрати, але паспорти теж не могли виїхати. Чому такі питання? Усі, хто до нас звертається, якби питання вирішуються. Якщо можливо вирішити негайно, ми вирішуємо негайно. Якщо потребує додаткового письмового звернення, то ми просимо людей писати звернення і звертаємося далі до органів. Є і вступ, якби бюджет, все це вирішується. Ще в мене таке питання. Як буде координуватися чи розмежовуватися робота представництва з новоствореним офісом Кримської платформи? Як будуть розділені сфери відповідальності? Кримська платформа створена на базі представництва, він працює як в Кримській підрозділі. Він розміщений на місці Києві, однак відділ звернення громадян знаходиться у Херсоні, до нас звертається з усього регіону. Якби працюємо ми як одна команда. І все представництво, всі підрозділи працюють на забезпечення. Як діяльність Кримської платформи. Тобто, наскільки я зрозумів, офіс Кримської платформи – це, по суті, структурний підрозділ міністерства, який більше відповідатиме за роботу з зовнішнім світом. Чи правильно я зрозумів, що офіс Кримської платформи – це, по суті, структурний підрозділ представництва, який відповідатиме більше за співпрацю з зовнішнім світом? Офіс Кримської платформи. Ну, за кордоном. Зовнішній світ може, ну, коротше, кажеш, з іноземними країнами працювати. У нас буде точно політичні питання. Ну, так, для цього є. То все правильно, Антін зрозумів. А можливо, є питання із залу? Є. Дякую. А в мене таке запитання. Я почула, що багато допомоги є з закордонних країн. Німеччина, там, мабуть, буде Америка. А чи є взагалі у нас в країні, в бюджеті нашої країни, мабуть, якийсь відсоток або заплановані програми саме на допомогу придбання або часткового придбання житла для ось такої категорії людей? Якої саме категорії? Саме ось переселенців, я маю на увазі, та людей, які саме з цією ситуацією втратили своє житло. Ну,
Якщо саме це стосується АТО, ВПО, то якраз це діють державні програми. Це 280-та постанова Кабінету міністрів України. І кошти там надходять саме з державної казни. Це держава забезпечує кошти на придбання житла. Просто що там йде певна процедура, що люди не отримують ці кошти на руки, вони йдуть все через банк. Для того, щоб не було корупційної складової в цій частині, тому там все йде через банківську систему. Там кошти йдуть безпосередньо одразу на рахунок продавця, а не покупця. А на рахунок ВПО просто, ну там, мені здається, така, ну, ні, це з числа АТО, ВПО, і ВПО так само. Просто, що є програми, які фінансуються і за кордону, і фінансуються з держави. Але те, що стосується безпосередньо АТО, ВПО, то тільки державна програма. І субвенції тут також з державного бюджету. Дякую. Зараз ми ще питання. Ще одне питання. Зараз ми б хотіли ще одного спікера онлайн включити, а потім поставимо час. З огляду на те, що у нас є ще один спікер онлайн, представниця Міністерства інфраструктури пані Катерина Селянік. Ми хотіли також з вами привітатися і почути вашу думку ось з якого питання. Як нині декларується влада, інфраструктура є пріоритетом, дороги, мости, аеропорти. Можете коротенько розповісти, що з цих програм перепаде саме півдні України? Де ми зможемо побачити якісний ривок для економіки? Слухаю вас. Так, доброго дня, шановні народні депутати, учасники форуму. Дуже стисло щодо бачення Міністерства інфраструктури з розвитку транспортної інфраструктури півдня нашої України. Основні напрямки діяльності транспорту визначено національна транспортна стратегія України до 30-го року. Підготовлено відповідний план заходів з оперативними цілями до 22-го року. І безумовно до цього плану заходів увійшла низка проєктів з розвитку інфраструктури, зокрема і півдня нашої країни. Якщо ми кажемо про південь, то безумовно на перший погляд, на перший рядок виступає робота наших морських та гавельних портів. Зараз Україна має потужний портовий комплекс, він включає 13 морських портів, які здатні переробити більш ніж 260 мільйонів тонн вантажів на рік. На сьогодні актуалізована стратегія розвитку морських портів до 2028 року, і вже перші кроки її реалізації показали наступні дані. У 2020 році морські порти України посіли друге місце серед країн Чорноморсько-Азовського басейну. Прибалка вантажів морськими портами України склала 159 мільйонів тонн вантажів і оброблено більш ніж 1 мільйон тел. Морські порти Вдень займають третє місце, а морські порти Одеса, Миколаїв і Чорноморськ входять до десятку найбільших портів регіону. Загальний дохід, який був сформований ринком послуг у морських портах України, за дані останньої звітності склав щонайменше 1,7 мільйона доларів США, що складає близько 2% внутрішнього валового продукту країни. Морські порти є воротами для експорту продукції агропромислового комплексу, гірничо-металургійного комплексу країни, а також імпортно-проміжних ресурсів, наприклад, вугілля, руди і контейнерних вантажів. При цьому українські морські торговельні порти забезпечують 40% обсягів міжнародної торгівлі України з різними країнами світу. Портовий сектор – це найбільш привабливий сектор для залучення приватних інвестицій. На сьогодні у нас до 2023 року заплановано оновлення та підвищення конкурентоспроможності портової інфраструктури і передбачення вкладення більш ніж 4 мільярдів гривень в розвиток таких портів, як Маріуполь, Миколаїв, Одеса, Південний і Чорноморськ. У нас вже реалізуються два проєкти, конструктивних проєктів – порту Херсон і порту Ольга. В порт Херсон заплановано інвестування в близько 300 мільйонів гривень.
портфоліо заплановано 3-4 мільярда гривень. Буквально в жовтні цього року підписано договір з Європейським банком реконструкції та розвитку, а також з міжнародними фінансовими організаціями щодо розробки техніко-економічного обґрунтування передачі концесії порту Чертоморськ. В планах міністерства підготовка техніко-економічного обґрунтування концесійних договорів в порту Ізмаїл, Бердянськ і Одеса. Що стосується залізниці, на сьогодні залізничне перевезення так і залишається найбільш потужним в Україні. У нас триває структурна реформа «Укрзалізниці», вдосконалюється законодавство. Окрема увага надається модернізації рухомого тяговому складу, зокрема в проєкті бюджетних пропозиціях до державного бюджету на 2022 рік. Ми вийшли з ініціативою щодо закладення коштів на придбання 100 пасажирських вагонів і 10 вагонів «Інтерсіті». Найбільш масштабний проєкт в сфері залізничного транспорту, який стосується півдня країни, це електрифікація напрямку Донецька-Миколаїв-Колосівка. Це дуже великий проєкт з Європейським банком реконструкції та розвитку, а також Європейським інвестиційним банком. І він поділений на дві фази. Перша фаза – це електрифікація Донецька-Миколаїв, це 148 кілометрів. І друга фаза – електрифікація Миколаївська-Колосівка, це 105 кілометрів. Термін реалізації цього проєкту з початку будівництва – 36 місяців. На сьогодні по першій фазі триває цинка тендерних заявок, і ми сподіваємося, що в четвертому кварталі 2021 року заплановано вже буде укладений договір з перебувальщиком тендером. Що стосується другої фази, на сьогодні триває підготовка тендерної документації і оголошення тендеру заплановано в кінці 2021 року. Що стосується автомобільних доріг, у нас діє державна цільова економічна програма розвитку автомобільних доріг до 2022 року і відповідно до цієї програми в 2021 року. В Одеській області заплановано залучити суму 2,1 мільярда гривень і розбудувати 117 кілометрів автомобільних доріг. Миколаївська область 1,5 мільярда гривень і ввести в експлуатацію 130 кілометрів автомобільних доріг. Херсонська область 1,2 мільярда гривень і ввести в експлуатацію 123 кілометри автомобільних доріг. На сьогодні використані кошти і виконано робіт практично на 45%. Більш детально. Автомобільна дорога до Одеського морського порту. Це наша автомобільна дорога М-28. У нас проведена вже процедура закупівлі та визначена переможця торгів. Отримано дозвіл на виконання робіт та розпочати попередні робити. Завершення цього проєкту заплановано на 2022 рік. Будівництво мосту міста Миколаїв триває спільна робота з японським агентством JICA. І в 2021 році у нас встановлена проєктну документацію. Ми сподіваємося на найближче його затвердження. Також триває державний інвестиційний проєкт розбудова міжнародної автомобільної дороги М-14 Одеса-Мелітополь-Нова Азовськ на ділянці Одеса-Миколаїв-Херсон. І в 2021 році вже розпочато ремонтні роботи на трьох ділянках вказаної дороги. На остальних шести ділянках завершиться процедура підготовки та затвердження проєктно-кошторисної документації. Міністерством інфраструктури ініційована робота щодо реалізації проєкту державно-приватного партнерства в сфері розбудови автомобільних доріг. І на сьогодні підготовлено проєкти концептуальних записок, які погоджуються з Міністерством економіки і Міністерством фінансів. І до цих шести пілотних проєктів вийшли три дільниці, які стосуються півдня України. Це дорога, яка поєднує Харків, Дніпро, Запорожжя, 376 кілометрів. Автомобільна дорога Дніпро, Кривий Ріг, Миколаїв, 312 кілометрів. І автомобільна дорога Херсон-Миколаїв, 64 кілометри. Що стосується авіаційної сфери, ми розуміємо, що пандемія нанесла дуже великий урон авіаційним перевезенням, в частності авіаційним авіакомпаніям нашим. Но ми сподіваємося, що підписання буквально тиждень тому в жовтні нашої угоди про спільний авіаційний простір з Європейським Союзом матиме позитивний вплив на авіаційну сферу, сприятиме збільшенню пасажира та вантажа потоку між Україною та країнами членами ЄС, також реалізація нашого транспортного потенціалу. Що стосується реалізації проєктів
в наших аеропортах. В 2021 році триває робота з реконструкції зв'язково-посадкової смуги в аеропорту Херсон, розпочати роботи, а також будівництво аеродромного комплексу в аеропорту Одеса. В липні 2021 року введено в експлуатацію нову злітно-посадкову смугу і наразі ведуться роботи щодо третьої черги будівництва аеродромного комплексу в цьому аеропорту. Якщо стисло, у мене все, що стосується розбудови інфраструктури півдня нашої країни. Дякую за увагу. Дуже дякую вам, пані Катерино. Будемо сподіватися, що ця амбітна програма буде виконана і вже там в найближчі п'ятиріччя ми побачимо і Інтерсіті Плюс в Миколаєві, і гарні іноземні авіакомпанії в Херсоні і в Миколаєві. Ми будемо наполегливо працювати. Дякую. Так, ще питання. Як класик буду кратко, так? Який мікрофон? Я офіційно 20 років більше як безпритульник, а хочу. Не працюю, ну ладно, я 20 років більше як безпритульник, да? Офіційно, тобто в орендованих квартирах там, і так далі, і тому подобне. От. І, можливо, моя така пропозиція. Я не знаю, до кого адресувати, може, до наших співрозмовників там в інтернеті, або до публіки, яка тут є. Ми намагаємось вирішити проблему з переселенцями. Скільки стоїть на черзі тут житло, ну там по соціальних умовах або інших, традиційно українським шляхом. Або воно само якось вирішиться, або нам хтось допоможе. На жаль, я так розумію, що ніхто нам не допоможе, нам самі зробити цю справу. Є така пропозиція, яка може в подальшому раптово мати на місці якоїсь там законодавчої ініціативи або іншому чомусь. Я Севастополь побудував дом. У червні 2014-му ми повинні куди була родина в'їхати, але не склали. Так, от, певні такі були дії і так далі. Яка ініціатива? Я, як, хоча якби, бабка у мене з Одеси, тому я прораховував будь-які варіанти розбудови цього житла блокадно. І намагався постройки так, як з найменшими затратами, враховуючи, що зарплата офіцера завжди була така невелика, то прораховував будь-які варіанти. Навіть прораховував будівництво житла, можливо, тимчасового житла з сіп панель. Ну, ті, хто пов'язаний з будівництвом, знають, що це таке. І вартість того житла, якщо я буду будувати для себе, не масово, не масово, як це може зробити держава, а для себе спадала від, як, від будівельника, да? Останній від будівельника, близько $100 за квадратний метр. Це якщо я особисто буду будувати житло для себе. Якщо це можливо буде така як програма, от я був дуже вражений, приємно вражений дорогами, які побудовані цей час в рамках програми «Велике будівництво», дійсно вражений. Ми сюди їхали, я очікував такі, як завжди, і було приємно було їхати, навіть на службовій Волзі, да, то є спеш. Можливо, це буде якась дійсно така ж державна програма будівництва бюджетного житла для переселенців, для військових. Не потрібно покупати квартири у Кадора за $60,000, від будівельників, стадіон будівельників. Бо на ці гроші можна побудувати 600 квадратних метрів житла, які можна було дати 10 квартир зробити для переселенців. Тобто, може це буде якийсь, от, як модним словом, таунхаус, да? Для мене блоковий гараж, да? Таунхаус. Робіть таунхаус із усіх панелей. Пускай буде тимчасове житло. Ми не зможемо, 7 років ми не можемо вирішити цю проблему. Бо люди, які присідаються з країни, як я, військові, там, цивільні, я виїхав в 2014 році з двома сумками. Ну, зарплата офіцерів 7700, що тут? Все, я тобто, можливо, це буде якась така, я ж кажу, пропозиція, тому що нашому форуму, якщо буде тут пропозиція форуму, можемо вирішити цю проблему сам. А якщо це буде допомога зі сторони, будь ласка, дякую, доброго. Можливо, ви зможете відповісти пану капітану. Дивіться, хотіла зауважити, в Миколаєві діє програма для захисників України, коли надається земля ветеранам, і вони об'єднуються в кооператив, залучають інвесторів, і вони будують їм дім. Потім з цього дому квартири йдуть ветеранам, а те, що залишається, інвестор продає і повертає свої кошти.
Можливо, так, от в Миколаєві ця програма є. Якщо у вас є люди з земельними ділянками готові об'єднатися в кооператив в Одесі, можете запропонувати їм таке вирішення питання. В Одесі, так? Да. А? В Одесі там землі, так. Да. Ну, справа в тому, що в Миколаєві ж ветерани також отримали не просто так. І зараз це дійсно проблема отримати земельну ділянку під будівництво по всій Україні, хіба що це ще Західна Україна залишилась, де немає проблем з цим. В Херсоні 14, 15, ще навіть 16 рік виділялись земельні ділянки. Моя родина отримала таку ділянку, у мене чоловік загинув в 14 році. В 15-му я отримала, але одразу почалися дзвінки до ветеранів, до родин з пропозицією продати ці землі. Тобі ж вже були покупці готові їх викупити. В Миколаєві ж, я кажу, що хлопці об'єдналися і зробили так. Знаю, що в Києві також була така програма, що об'єднувались, будували, я не знаю, як наразі там обставлено в них, добудували вони чи ні. Цей будинок, ну, знаю, що була така також спроба. Щодо самому, наприклад, якщо у вас є ця земельна ділянка, є пільгові кредити для ветеранів на будівництво власного житла. Там відсоток щось зовсім маленький йде і кошти, здається, чи... Куди звертатися? Це, ну, до представників, можна до наших. У нас в Міністерстві у справах ветеранів є в кожній області відділи, наші відділи. Тому можна звертатися до нас. Ці програми ми вже співпрацюємо, звертаємось безпосередньо на Київ, і Київ дає місця в банк, ті банки, які співпрацюють по цій програмі. Можна цю інформацію подивитися на сайті Міністерства у справах ветеранів. Там також є всі ці зазначені. А для переселенців? А для переселенців, здається, також є пільгові кредити. Так, да. Да, ми сьогодні вже отримали відповідь. І те саме питання, куди звертатися? До нас звертається людина, внутрішньо переміщена особа. Працює. Щодо отримання житла для внутрішньо переміщених осіб, ми зверталися в межах визначених повноважень щодо сприяння до Держмладжитло, отримали відповідь, да, там прям розписана чітка, довгострокові пільгові кредити для внутрішньо переміщених осіб. Це мамочка одиначка, вона сама виховує дитинку, внутрішньо переміщених осіб. А можна ще питання? Є час? Часу, на жаль, немає. Я пропоную, можливо, питання перенести на кавбрейк. У нас після цього буде, ми називаємо це молодіжна брейнсторм-сесія, але ми запрошуємо всіх, ми будемо говорити про те, як ми бачимо цей регіон і що б хотілося взагалі змінити, бо дуже хочеться почути голос молоді і взагалі всіх, тому, будь ласка, не розходьтесь, якщо у когось є можливість дійсно залишитись на це було б дуже важливо вас почути. Насправді, я чесно скажу, що у нас дуже така інтенсивна дискусія, але мені здається, ми там будемо потім інформаційні матеріали готувати, але я щиро хочу вірити, що вони комусь допоможуть. Питання, до кого звертатись, чому я це питаю, тому що дійсно, ну, а куди звертатись, дуже важко знайти цю інформацію інколи. А тут ми будемо допомагати тим, хто потребує дійсно отримувати на дуже важливі запитання відповіді. Історії успіху з будівництва житла насправді у нас не так багато в країні, це правда, це треба змінювати, але те, про що ми говоримо, і про ті програми, які є, це хороший початок, тому що дійсно, на жаль, на початку і цього не було. Тому ми всі щиро бажаємо один одному, щоб ми цим питанням зайнялися і найближчі там, звичайно, не місяць, але там рік, півтора, мені здається, це можливо створити і місцеві програми, і державні програми, і дійсно залучати громади, людей, вирішувати це питання якось за допомогою самоорганізації. Знаю, що це точно можливо, бо українці не один раз показували, що ми це вміємо. Я запрошую всіх на кавобрейк, і через 15 хвилин зустрічаємось тут. А зі спікерами потім. Дякую.
Дякую.